Capturing intel will open access to missions and targets. Expect resistance from local forces and watch for other operators in the AO. Побігли на магазин. А ви кажіть, слухаюсь. Yeah. А ви кажіть, слухаюсь. Так є. Так є, не слухаюсь. Нема такої фігні. Да. Паладину саме реза немає. Бля, як так получилось, я не можу зрозуміти. В смислі? В слот треба вложити. Да, не... А в мене їх стільки було, бля. Ага, ну, тільки не там, де треба. Я щось же тобі казав, що цього. Ти... Не бачу. Боти стоять. Вони, мабуть, погнали через цю. Ну, я взагалі, наче, не чистив би там нічого. Біг би далі. Не? Ну, побігли. Нагорі щось. Ви біжите чи ні? На горі, он, бачите, відмітив талянчик. Та снайперка є? Не взяв їх. Воно стовбиче, да. Та людина. Ага. То. Воно, і він не дивиться на нас. На мене дивиться, а він туди дивиться. Підождіть, не стріляй. Не стріляйте, я біжу до нього. Внизу. Та не стріляємо, бо нема що. Я теж буду бігти до нього. Ти зараз парашутом приймеш, і він тебе бігти. Спали. Ти чуєш, я тобі кажу? Бігти. Не летіть. Він десь дивиться туди на дома і ботів стріляє. Хай стріляє. Він так і сидить в тому положенні. Ліг за каменем. За каменем. От ви того безсовісно. Ну, він хоче більше набити. Людина вдихала б. А він ще й допитує. Реанімацію візьміть. Опа. А це вже снайпер упанув. Сука достала, бля. Сука. Зі мене достала. Звідки? Із здання. Із здання напротив. Ага. А що я? Ти. Тосик, ти тікай десь поза гору. Чого? Зараз він сюди точно прийде. Він там внизу, Толянчик, внизу. А ти повед. Вон машина десь їде. А ти поведім що? Єбанув його. Є в домі. Світить, блядь. Світе. А там от, де руки, от, він світе. Да, от там він там і сидить. Паладін. Но. Чого ти сидиш ще там? Одні, ще одні руки. Підбігай до мене бігом. На кришу виліз. Не вилазь, Толянчик, він контролює. Один пашку.
Паладін, ти де? Я тут в зданні, 6 метрів від мене він. Або на першому поверсі, або наверху. Наверху. Нічим кинуть туди немає? Паладін, нема в тебе гранати чи що-небудь? Не знаю. Щось є. Не видно, блядь. Ну, спрыгнуть, блядь. Оно упал. Блядь. Паладин, ну чё ты? Пацаки, підніміть мене, бо руки лежать. Зараз, блядь, сюди збіжаться люди. Буде гузно. Красавчик. Броню мені вернеш? Я йшов бровчу. Це я б того забрав. А по тебе лежала броня? Ну. Ніхера тут нету. Що, піднімати її когось будеш, Толік? Я не знаю. О, щастю з'є. Рюкзак чатися. Великий я забрав. Де? Не знаю. Говорить, що рядом з вами є зісполнителі. Що, на вбити може реагувати? Хто його знає. А ти тільки... А, ти підняв когось? Да. А, розумію, ну, да. Чу. Я думаю, третій, блін, де він, курва, взявся? Розовий десь побіг, дивіться, щоб він не свалив, не приєднався до свого. Може він там. Ван. Туди дивиться. А, він там щось показує, може він знає? А може він балакає з своїм та думає, що ми його не почуємо? Рюкзак здоровий є? Є. Давай, отряд ісполнителей десь говорить тут є. Хтось тут є. Боти волі, да. Ось машина. А побіг, да? А то не боти, бачу, то боти побігли. А хто його? Опа. Снайпер. Де? Блять. Тайлянчик, де адміт? Один на заправці, а один на тому зданні втовчи. Чого ти до заправки? Один на заправці всередині, а другий отамо. Yes, mate, he's on the edge of the garage, turn side. А він же вибіг, блять. There's more than one. Нема нікого на заправці. Звалив. Осьо. А, да. Троє. Так,
І один на тому здані. Get up now, he's get up on the way for one. Воно полетів, полетів. Спригнув, спригнув, спригнув. Доганяємо тут десь. Куди він полетів? Прямо, Беб. Прямо мене показує. Бебки нема? Отут десь. У воді. Давно відео. Нашли. Що там, все? Ти не втонув там по воді? Снайперка є? Є. Yeah. Ось тут лежить снайперка. Custom weapon here. Тойлік ще говорить, що є хтось. Тут ще хтось є. Чек, не бачу нікого. А, ні. Воно люди отам. Отам тільки що щось маркнуло, ну маркнуло там. Воно. Там щось стріляє, так? Да? Ага, один спрыгнув. Це ноутбук втікав, чи що? Я ну, бачив двох там коданчик. Що там за чек? Я бачив двох. Це з фонарика, чи це з налобного. Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp. Ну було 100% два, тому що я двох бачив. Говорить, що є хтось тут. На заправку наверх не вилазили? Я залазив, нема. У тому зданні треба подивитися. Де? Подивитися треба, кажу, у тому зданні. Показує під мостом десь тут. А, а то він, значить, зашкірився. Знайшов? Ні. Вже не показує ніхера, він певно поплив далі. Боти вон щось забігали там, з тої сторони. Блять, того не підняли часом? Аня лежить.
снайперка. Снайперка є тут. Ні, це того, що я вийняв. Такий прикольний тот самий знайшов М-ку, М4. Стріляє, бляха, і люди щезають від вистрілів. Що за бред? Вообще не видів. Так, надо брати машину. Машину надо. Ну, КамАЗ там стоїть. Коло магазину. Сильно багато машину тут. А все, я біжу до вишки, тут КамАЗ є. Угу. Я зараз включу вишку. Один саморези є? Красне, красне щось засвітилося, а ну подивіться. Якась машина красним засвітилася. Ось все, КамАЗ, КамАЗ приїхав. Біжимо, біжимо. Боти. Нема людей. Почекай, ззаді біжить этот розовий. Амін. Приїхали до Віталіка. А я біжу вже до вас. А йому, блядь, самі вікно, самі двері під'їхати. Де їдемо? Порт? Там у мене евакуація була, наверно, лодка стоїть. КамАЗ. Це тут бути на КамАЗ. Точно там бути? Короче.
контрактирка есть. Может туда на Ивак підскочити? Може там хтось є? Аккуратно поїзд. Немає. Не видно. Рюкзак дорогою в цих є? Да. Есть у кого-то ящик лишний? UAV is established orbit. Немає. Прокинути. Якщо дати десь до іваків їхати. Диві, один івак і другий. По-любому люди будуть. Який його? Вон один івак і другий. Все одно люди будуть там. Ранчик виїхали, все контракт є. Ось вишка включилася, дивись. Ну там стрьомно, потому что там вверху навряд ли там что-то побачить. Давай возьмем контракт, чтобы было видно. Я каністру взяв, погнали. Сидять это. Трянчик, близко не під'їжджай, давай снайперками десь подивимося. Хто що, потому що я не бачу. Ну вони на башнях сидять, наверное. На башні, по-моєму. Блять. Воно, да. А ну стій, їх там троє. Стой. Ну та що стоять? Одного положив. Та сука, ти паскуда така. Д
Бля, мене хтось збив. Ultra One, be advised, radiation is pushing into the area. Recommend you move to an extract point. Один на менший. А, то це? Я звалив чай. І ще одного звалив. Біля нас ще люди. Somebody else is popping me from somewhere else. Play it, sir. Я положив одного. It's behind the container right at the back of the garage. Okay. No, їх четверо там нафиг. Чорт, там троє. Бля, опять не дав. Я запустив. Я сів. Четверо, Толянчик. Попади. П'ять мені дав, падло. Фон драйв. Фон драйв. Я не можу вийти, блін. А що вона бавиться, блін, бо ті бучі, блядь. О, вони вже перелетіли два там. Right there. Better take that fucking... Whoa! Operator, Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire. He's shooting me back. Be careful with your detonate. Ultra One, be advised. UAV is RTB at this time. Сука. Піздець. Ти піднявся чи вони спустились до тебе? Я піднявся. Я думав, що я не подивився. Бля, там ще один сидів. Ти піднімеш паладін його? Ой, лізу, а там не знаю, як буде. Йоп твою мать, що я нажав? У мене просто немає плашок, блядь, ти поняв? І взять ніде. Або треба включити оцю херню. Треба відходити. Відходити і плашки десь брати. Тарянчик, що біля тебе? Нічого, що біля мене. Ти руки можеш підняти, щоб подивитися? Не можу, радіація вже йде. Мені этот броник каже, що рядом з нами взвод исполнителей.
Йоп твою мать, мене бот застрілив, блядь. Дивись. Я хотів вебку дати. Підніміть мене. Хлопці. Блядь. I'm right next to him. He's right next to me. I... Oh fuck, I forgot. He's up there, right блядь. On top. Мене підніміть. Yeah, yeah, yeah. Щас я підніму. Ти розумієш, що щас я можу підняти, блядь. Вони зараз прилетять і будуть... Вже побачили, летять. Піздець. От тут, блядь, я казав. Пойде. Радіація зараз нас прикончить тут. Знову в аеропорту десь буде. Я так і думав, що він дасть бабку зараз. Талік, біжи десь за машиною чи що, бо ти зараз теж попадаєш в радіацію. Ну, і тут машина, і тут машина. Є електричка аж вон там. Go to that car, man. Десь базари, блядь, біля мене. Ну, звісно, вони в машину взяли цю жабу. Далеко вони чи вони ні? Вони вже на евакуації порвали. Житлом вже. Біжи до вебки до мене. Віталік. А ну дивіться, щоб вони не вернулися до мене. А як можна дивитися? Та вони не вернуться, куди вже за радіація. Тут вже не встигнемо. Ти піднімаєш? Не встигнемо, ти думаєш? Не знаю, ми вже встигнемо. Але треба електричку брати, певно. Де вона? Ну де? Давай біжи по машину, я піднімаю пациків. Йоптиме, за 300 метрів. Якщо тут немає міни зараз або ще якоїсь херні. То там не було. Де ви? Внизу. А що зробиться за душа? Ну, значить так і буде, а що? То вже треба було КамАЗа брати, КамАЗа не Ну їжджайте туди.
Якщо виберуся, то виберуся. Не виберуся, то й не виберуся. Полетіли. А ви летіть без мене. Як доїду, то доїду. 78 секунд осталося. Ultra One, enemy threat is moderate near your location. Ultra One, we're holding for 1 minute only. Get to the extract point now. Нема грошей, щоб купити. Це вже безполезно. Безполезно. Так, а вдруг? Давай. Ніхера. Ти навіть можеш сам їхати. Нас не ждуть. Солянчик, давай. Бля, не встигнемо. Let's go, don't stop. Та що don't stop? До гузна. Секунд 10 не хватило. For one, you were close to well, a survival streak. Redeployment is standing by. Impressive. Ну, если б, в принципе, не піднімав, то я б, може, конечно, і спів. Ну, так, а ти думаєш, а ті де були троє, куди полетіли? Так тут десь.